Що робити, якщо кіт боїться людей? Котячу ксенофобію неможливо назвати важким психологічним захворюванням. Це банальний недолік досвіду або, навпаки, результат негативного спілкування. Чотирилапий ксенофоб страхається нових людей, усього незвіданого. Але це можна виправити. Головне – не заохочувати таку поведінку улюбленця. Фобія властива навіть найдобрішим та найслухнянішим кицькам. Через страх вони перетворюються на злісних та непривітних створінь, можуть шипіти, ричати на гостей та незнайомців, або боязливо тікати під ліжко. Таку реакцію можна пояснити або нестачою спілкування з людьми, або негативним досвідом цього спілкування. У першому випадку котик просто не знає, чого очікувати, тому про всяк випадок займає оборонну позицію. У другому тваринку колись скривдили, і тому будь-яка незнайома людина пов'язана з негативними емоціями. Єдине, що може зробити власник у цих ситуаціях – допомогти улюбленцю подолати страх. Як перемогти фобію чотирилапого? Важливо не заохочувати фобію котика. Якщо він тікає і ховається, наше завдання – повернути його в компанію, познайомити з нею, продемонструвати, що вона цілком безпечна, і гості не мають наміру кривдити або знущатися. Саджайте улюбленця на коліна друзів, прохайте їх погратися з котиком його улюбленими іграшками. Ваша кішка повинна зрозуміти, що в її житті немає загрози, і нові люди жодним чином не хочуть заподіяти їй біль або якось образити. Ще один варіант – залишити котика у переносці з іграшками та теплим простирадлом у кімнаті, де ви зустрічаєтесь з друзями, і таким чином привчити улюбленця до спілкування. Та це досить ризиковий варіант. Робити це можна лише за спокійної компанії. Зустріч Нового року або гучне святкування ювілею для цього не підходять. Протягом вечора стежте, щоб ніхто з гостей випадково не заподіяв вашому улюбленцеві біль. Інакше досвід спілкування тваринка отримує суворо негативний, а боротьбу з фобією доведеться починати спочатку знов і знов. Наступний допоміжний захід – привчити котика, що дзвін у двері не є загрозою. Саме з цього звуку зазвичай починається паніка чотирилапого. Щоб подолати таку фобію, попрохайте членів родини на певний час відмовитися від використання власних ключів. Нехай дзвонять у двері. Можна пригощати котика смаколиками прямо у дверях. Нам потрібні позитивні асоціації. Так котик зрозуміє, що дзвін у двері не є загрозою. Це можуть повертатися власники, тож лякатися немає чого. До речі, підкуп смачненьким можна використовувати і у випадку з вашими друзями. До приходу гостей можна витримати улюбленця на невеличкій голодній дієті. Зголодніла тваринка навряд чи відмовиться від ласощів, навіть якщо вони запропоновані незнайомцями. Їстівна позитивна асоціація може допомогти тваринці впоратися з ксенофобією. У присутності гостей також можна спробувати використати дифузор, спрей або нашийник антистрес. Вони допомагають тваринкам звикнути до оточення, нових людей, нових умов, подолати пов'язаний з цим стрес. Як саме? Напевно, ви помічали, як котики впираються мордочкою у ноги людини. Так вони позначають своїх друзів, висловлюють довіру, залишаючи запах феромонів лицьових залоз. Діяльна речовина антистресових дифузорів, спреїв та нашийників – аналог цього запаху. Цей аналог інформує тваринку про відсутність причин для незапокоєння, допомагає кішкам адаптуватися до навколишнього середовища, створює атмосферу довіри та безпеки. Але краще порадитися з ветеринарним лікарем перед застосуванням таких засобів. Пам'ятайте, тваринка може скаржитися на життя, огризатися та ховатися по кутках. Не залишайте кішку наодинці зі своїми страхами. Допомагайте їй долати фобію крок за кроком. Друзі, а ваші вихованці боялися людей? Як ви впоралися з цією проблемою? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.